Вона хотіла робити яскраві, щасливі портрети. Натомість фіксує війну і те, що вона зробила з людьми. Запорізька фотографиня Олена Титаренко розповідає, у цій сфері близько 6 років. Навесні 22-го року планувала почати працювати на комерційній основі. Втім, плани перекреслило повномасштабне вторгнення. Перший день побачила ці черги, пусті полички, якась розсипана крупа була на землі. Ти просто автоматично достав телефон і почав це все фіксувати, тому що всі налякані, всі там толпи. Я така ж сама, в принципі, ну чомусь я почала це фіксувати. З того дня, каже Олена, камеру з рук не випускала, а паралельно з цим почала волонтерити у гуманітарному хабі. Я пам'ятаю одну жіночку, їй було соромно переді мною за те, що в неї брудна голова, тому що вона там вчителька, вона звикла, що вона ходить завжди охайна, не дивлячись на те, що люди їхали в дуже жахливому стані, тварини в жахливому стані, діти. І от все одно залишалася якась людяність в цих людях. Воєнні фото Олени привернули увагу іноземної аудиторії. Дівчина каже, це допомагало організовувати збори на потреби переселенців. Але зараз, зізнається фотографиня, з ними стає все складніше. Вже треба шукати якісь інші шляхи, показати війну в Україні не через руйнування, да, і навіть вже не через якісь історії надії, а це реально якісь потрібні героїчні вчинки, якісь суперсильні історії. І такі історії, каже дівчина, зараз знімає в рамках соціального проєкту підтримки для дружин, що втратили чоловіків на війні. Олена каже, вірить, що таким чином через свої фото допомагає людям зцілитися. У мене там в цьому проєкті 2 зйомки – це з речами військових, це, ну, скажімо так, один із етапів про працювання через речі чоловіка. І фінальна зйомка – це коли жінка через 2 місяці після того, як їй була оказана якась допомога, ми показуємо, яка жінка може бути навіть після того, як в неї в родині трапилось таке горе. Нині Олена продовжує працювати та фіксувати війну і готується до однієї з найголовніших зйомок – Дня перемоги. Цей день Україна буде просто ревіти і оцей такий якийсь плач країни, оце треба зняти. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.